У місті стартувала акція, яка допоможе зібрати кошти для дітей-сиріт та родинам, які потрапили у складні життєві ситуації. Аби долучитись до естафети, потрібно вирізати паперову долоньку і повісити на деревце біля дитячого світу. Також учасники можуть допомогти, перерахувавши кошти для благодійного фонду «Милосердя». Акція спрямована на те, щоб допомогти дітям-сиротам, також розповсюдити інформацію про те, що потрібна допомога. Акція, ми називаємо її акція «Виклик челендж», для того, щоб передавати один одному естафету своїм друзям і розповісти більше. У Хмельницькій області нараховується близько 20 інтернатів. Понад 90% дітей, які перебувають на утриманні держави – діти кризових сімей. Їхні батьки не змогли впоратись із важкими життєвими обставинами. На думку пані Тетяни, дітей не потрібно забирати з родини, а вчасно допомогти вирватися із прірви. Коштами ми сім'ям не допомагаємо. Ми допомагаємо консультацією, практично, допомагаємо юридично оформити якісь документи, речами, одягом, навіть житлом, продуктами харчування, медикаментами, ну ні в якому разі не коштами. А якщо сім'ї звертаються, то вже в залежності від ситуації, від проблеми, ми вже і дивимося, як ми можемо допомогти. Головне, щоб був позитивний результат, а наша мета одна – дитина має жити в сім'ї. У соціальних мережах організатори акції вже розпочали свій виклик-челендж. У кожної дитини має бути родина. І естафету вже передали представникам влади, меру та голові облдержадміністрації. Я передаю цю акцію і цю естафету сьогодні голові Хмельницької обласної державної адміністрації Корнійчуку Олександру, а також міському Хмельницькому голові Семчишину Олександру, а ще Тютюнику Дмитру, Ячі, Олі, Масалітіні Аліні, Вітряному Олесі. Оксана Медведєва, Володимир Кімцов. Новини телеканал ТВ8+.